Хотів би, користуючись цією можливістю, привітати всіх наших краян із великим радісним святом Різдва Христового. Що хотілося би побажати? Ну, оскільки Різдво Христове має одну особливість, воно зв'язано із народженням Сина Божого, я бажаю, щоб на радість народження Сина Божого поселилася у серці кожного з нас, щоб менше було зла, менше агресії, менше біди. Христос народжується. Кожен з нас, думаю, найкраще просвяткує Різдво якраз з таким настроєм, з таким, як мали ті пастушки, яким було звіщено про Ісуса Христа, який народився в Віфлеємі. Радіти і не залишати собі цю радість, не закривати її в своєму серці, але ділитися разом з іншими. Ось справжня місія доброго християнина. У цей непевний час для України, вважаю, найкращим буде поділитися своєю радістю нового народженого Спасителя із усіма іншими. Я думаю, що в цей самий прекрасний день рождения Ісуса Христа ми повинні пам'ятати о той радості, которая не просто для каких-то пастухов, не просто для какого-то народа, а радость, которая для всех людей. И вот эта радость рождения Иисуса Христа, это действительно радость, которая объединяет все народы. То, что бы я хотел пожелать каждому, это не пройти мимо рожденного Спасителя.